Спонсор передачі – КНАУФ. Ранок у місті. Тихенько ростуть новобудови та свіжі мікрорайони. І це означає, що майстри ремонту знову вирушатимуть на черговий об'єкт. На ньому, як завжди, в нагоді нам стануть гарний настрій, професійний підхід, трошки перфораторного ритму і, звичайно, креативний дизайнер. Тож починаємо. Аліна Яківюк. Найулюбленіший дизайнер нашого проєкту, професіонали з великої літери. Геній креативу та майстер, з яким ми пройшли і вогонь, і воду, і шпаклівку, і складні дизайн-проекти. Кожен новий випуск з Аліною доводить, вона один з найкращих молодих українських дизайнерів. Тому працювати з нею свято не тільки для нас, але й для нашого героя. Доброго ранку! Вас вітає передача «Майстри ремонту». І сьогодні ми покажемо спальню для яскравого героя. Сергій – актор театру та кіно. Людина, що знімається в серіалах, кінофільмах, рекламі, займається дубляжем і навіть записує аудіокнижки. В дизайні цікавиться японським та скандинавським мінімалізмом, а в житті – йогою, східною культурою, японськими автомобілями та аніме. У своїй новій оселі планує зробити затишний куток для відпочинку від галасу та ритму знімального процесу та нарешті отримати простір для медитації. Добрий ранок. Мене звати Сергій. І ось я вперше в житті купив свою маленьку квартирку. Але свою. Простір маленький, але хочеться, щоб з маленького простору ще залишився простір, я так називаю, щоб було чим дихати. Тобто, щоб це не було якесь навантаження меблями, а щоб от, все було зручно, все було якось під рукою, але й був простір. Тому я хочу довірити свій простір своєї спальної кімнати спеціалістам, дизайнерам, які знають, як це все організувати, як підібрати вірні кольори, там, текстуру і все інше. Ось. І хочу побажати їм успіхів, щоб в них все вийшло і щоб це вийшло якнайскоріше. Бо вже хочу заїхати. Новобудова для дизайнера – це завжди найкращий варіант. Адже саме на чистому аркуші пустого приміщення можна починати створювати нове. Саме цим зараз і займається Аліна. Сьогодні ми будемо працювати над приміщенням спальня. В цьому приміщенні потрібно помістити зону сну, робочу зону і, звичайно, зону релаксу. І поки вона розмірковує над функціональними рішеннями майбутньої оселі, пропонуємо вам подивитися цікавий майстер-клас. Для того, щоб підлога вашої оселі була рівною і гладенькою, а також придатною для вкладання будь-яких фінішних матеріалів, слід влаштувати нівелюючий прошарок. Для тих цілей якнайкраще підійде нівелююча маса КНАУФ Нівелір Шпахтель 415. Матеріал білого кольору, виготовлений з надміцного модифікованого альфа-гіпсу, дуже текучий, наливається шарами від 2 до 15 мм. На першому етапі підлогу слід прибрати від бруду та пилу, а потім обробити ґрунтівкою КНАУФ Хафтґрунт. При замішуванні сухої маси з водою слід ретельно дотримуватись співвідношення, яке вказане на мішку – 6,5 літрів води на 25 кілограмів суміші. Нівелір-маса заповнює всі нерівності та тріщини, тому для отримання найкращого результату великі недоліки слід попередньо зашпаклювати гіпсовою сумішю, наприклад, КНАУФ Фугенфюлер. Рівномірним шаром суміш виливаємо на підлогу та прокатуємо голчастим валиком для того, щоб вигнати пухірці повітря, що виникли при замішуванні. По залитій підлозі можна ходити вже за 3-4 години, а вкладати фінішне покриття можливо вже через 5-7 днів. –
Сучасний означає сьогоднішній, тобто інтер'єр тут і зараз. Але в більш широкому розумінні сучасний стиль – це перш за все пряма протилежність стилю традиційному. Однорідні поверхні замість опуклих рельєфів, тканини з нейтральним малюнком або зовсім без нього замість візерункових принтів. Мінімум аксесуарів замість заставлених дрібницями полиць і картинних галерей. Стильний акцент на лініях і формах визначає енергетику сучасного стилю. Це інтер'єр відкритих просторів, насичених природним світлом і повітрям. Він не терпить змішання і хаосу. Кожен його елемент стає значущим. Турбуючись про комфорт та безпеку оселі нашого героя, ми вирішили замінити вхідні двері на нові від компанії-партнера «Двері Білорусі». Міцні і при цьому не менш стильні вхідні двері «Next» у кольорі популярного зараз бетону готові захищати затишок оновленого помешкання нашого героя. Полотно дверей, що виконано з комбінації металів та посилено металевим профілем з 6 ребрами жорсткості, запобігають деформації полотна від зовнішніх навантажень. Істотно підвищують стійкість до злому. Додатковий захист гарантує і замкова система кале та двоконтурний ущільнювач дверей, що забезпечує належний високий рівень шумоізоляції. А внутрішнє наповнення дверей, що складається з мінеральної вати «Техноніколь» товщиною 40 мм, не залишає претензій до терморегуляції. Окрім охоронних якостей, вхідним дверям від виробника «Двері Білорусі» притаманний довершений зовнішній вигляд, що гарантований стильним кольором, сучасним дизайном та бездоганною фурнітурою. Без сумнівів, обрані вхідні двері здатні слугувати довго, даруючи нашому герою радість, безпеку та затишок. Перше, що потрібно зробити у нашому перетворенні, це замінити вікна. Задля виконання цього важливого завдання ми звернулись до компанії «Газда» «Екозберігаючі вікна». Для установки конструкції в житлових кімнатах компанія рекомендує використовувати гідро- та пароізоляційні матеріали, стрічки та герметики, які захистять приміщення від потрапляння холоду та вологи через монтажний шов. Проміжок між віконним прорізом і рамою заповнюється монтажною піною та закривають пароізоляційною стрічкою, а із зовнішньої сторони герметизується. Фінальним етапом заміни вікон є установка ручок, регулювання та перевірка правильності роботи віконних стулок. Компанія «Газда» «Екозберігаючі вікна» надає безкоштовну гарантію як на вікна, так і на монтажні роботи. Адже від правильного монтажу в більшій мірі залежить якість та термін служби віконних конструкцій, що ще раз доводить, що «Газда» – ваш надійний помічник у виборі вікон і дверей. Чисте та свіже повітря – основа гарного самопочуття. Для створення максимального комфортного мікроклімату у оселі майстри компанії встановлюють кондиціонер Haier Flexis Inverter класу енергоефективності A++ у стильному чорному кольорі. Ця модель рекомендована для приміщень, де особлива увага приділяється гігієні, медичних, косметичних закладах чи дитячих установах. І ще одна перевага – функція Self-Clean, з якою ви не переживаєте за чистоту кондиціонера і якість повітря. Час повного очищення – 21 хвилина. Економити час сервісного обслуговування і стежити за своїм здоров'ям просто. Якщо ви хочете збільшити простір вашого приміщення, рекомендую використати білий колір для основних стін. Так я і зробила для нашої спальні. Саме час перейти до етапу фарбування поверхні. За задумом Аліни, стіни в нас будуть світлими, за рахунок чого ми створимо у приміщенні відчуття чистоти та візуально збільшимо простір помешкання. Задля того, щоб задум вдався на всі 100%, на стіни ми наносимо шведську фарбу Садолін Біндо 7. Фарба Садолін Біндо 7 із водовідштовхувальним ефектом має високу стійкість до миття і також не вбирає запахів. Фарба на водній основі при нанесенні практично не має запаху, не містить шкідливих для здоров'я речовин, безпечна для алергіків і астматиків. Секрет сучасного стилю – меблі з ідеальними формами, адже усі сучасні дизайнерські меблі побудовані саме на ідеї досконалості форм. Чисті лінії і чітка конструкція. Ви не зустрінете тут численні складки і драпірування. Навпаки, ніжки диванів і крісел видно не озброєним оком, а не заховані за довгими меблевими чохлами.
а стеля у нас буде натяжна. Всі ж знають, що я люблю матову. Світла тональність приміщення за задумом дизайнера продовжиться і на стелі. У компанії «Укрпаталог» Аліна замовила білу матову натяжну стелю, яка матиме стильний вигляд та візуально збільшить простір кімнати. Наші нові партнери працюють на сучасному обладнанні та використовують лише нетоксичні матеріали найвищої якості. Сам монтаж триває не більше 2-3 годин. А по завершенню робіт монтажники прибирають за собою, лишаючи приміщення у ідеальному стані. Тож і наш герой, і наша дизайнер залишаться дуже задоволеними. Для підлоги я обрала ламінат з явною текстурою дерева в прохолодних відтінках. А ось основним підлоговим покриттям сьогоднішнього перетворення стане стильний та практичний ламінат. З великого асортименту ламінату, вінілових покриттів та паркету нашого партнера салону «Віопол» ми обрали провідного виробника підлоги з Австрії «Кайндель». Декор «Гікорі Берклі». Уся ламінована підлога цієї торгової марки має гарантію 30 років, найвищий рівень екологічної безпеки та фіксується надійним замковим з'єднанням власної розробки «Kindle Lock», який забезпечує з'єднання в два рази сильніше звичайного. Завдяки високій щільності ламінат витримує великі навантаження та стійкий до вологого прибирання, адже його замки усередині додатково пофарбовані водовідштовхувальною фарбою, що надає з'єднанням підвищену стійкість. А для нашої спальні я обрала фотошпалери, на яких зображений чарівний загадковий ліс. Плюс вони збільшують простір нашого приміщення. Хоча сьогодні ми працюємо у сучасному мінімалістичному дизайні, ми не можемо залишити кімнату нашого героя без акценту. Саме такою родзинкою кімнати стануть фотошпалери – пейзаж туманного лісу, яке Аліна замовила у спеціалістів з компанії «Світ Фотошпалер». Наші партнери виготовляють шпалери на замовлення у будь-якому розмірі і кольорі, а матеріал, з якого вони вироблені – вінілове покриття на флізелиновій основі. Дуже практичне. Це справжні міцні антивандальні шпалери, що не рвуться і не розтягуються, як папір. Крім того, вони вологостійкі. Їх можна мити та протирати від пилу вологою ганчіркою. Двері у нас будуть світлі із скляними вставками. Влучним варіантом дверей для кімнати нашого героя стала модель «Брістоль Білий Дуб» від компанії-партнера «Двері Білорусі». Характерна приємна текстура натурального дерева, нейтральний білий колір, що здатен гармонійно поєднуватися з усіма іншими відтінками та дарувати стильний зовнішній вигляд. Це ще не всі переваги обраної моделі. Дверне полотно виготовлено зі зрощеного масиву сосни і натурального шпону дубу та вкрите трьома шарами лакофарбових матеріалів, завдяки чому двері мають стійку геометрію і натуральну структуру дерева. Ще один принцип сучасного стилю – мінімум аксесуарів. Одразу відкидаємо еклектичні колекції дрібничок і предметів інтер'єру. Сучасний стиль не терпить випадковостей. Всі аксесуари повинні пройти суворий відбір за формою, кольором і кількістю. Не переживайте, якщо ваші полички залишаться напівпорожніми. Зате чистота стилю буде витримана. Гардини я обрала з ефектом блекаут. Блекаут – це світлонепроникна тканина. Відомо, що мінімалізму притаманні стриманість та строгість. Оскільки ми декоруємо житловий, а не офісний простір, обраний інтер'єрний стиль варто злегка пом'якшити текстильними елементами. Взагалі, сам по собі віконний текстиль завжди має подвійну функцію. По-перше, це захист приватності будь-якого житла. А по-друге, його дуже помітна прикраса. Отже, вдале поєднання обох функцій – не найлегше завдання. Аби виконати його на гідному рівні, ми звернулися в компанію «Ярема Штори», працівники якої найкращим чином знаються на цьому питанні. Для того, щоб кімната була гарно заповнена світлом, фахівці «Ярема Штори» у якості тюлю використали білий нейлон. Він створює ефект легкого затемнення та м'яко приглушує занадто яскраве зовнішнє освітлення.
Призбираний тюль утворює красиві спадаючі складки і сприяє створенню вітальні атмосфери домашнього затишку. Оскільки наш герой високий, ліжко для нього потрібно обрати велике. Але стоїть задача його поставити в інтер'єр так, щоб воно не виглядало масивним і громістким. Меблі я планую обрати у світлих відтінках, а також розробити робочу зону. Хоча Аліна працює сьогодні у сучасному мінімалізмі, без необхідного набору меблів нашого героя ми не залишимо. Аби підібрати меблі, дизайнер вирушила до мережі супермаркетів меблів Omni Home. Наші нові партнери мають власне виробництво і великий асортимент меблів у наявності. Тож Аліна легко знайшла саме те, що їй було потрібно. Вітальня соната від Omni Home – це ненав'язливий дизайн в поєднанні з ергономічністю, функціональністю і компактністю. Гарним доповненням до цього меблевого ансамблю стануть дві компактні та функціональні приліжкові тумби. Аліна вирішила використати корисний простір по максимуму і передбачити для нашого героя ще й робоче місце. У наших партнерів табуретка.ua дизайнер знайшла стильний письмовий стіл Мобі. Компактний та стильний. Він ідеально вписується в наш інтер'єр. Доповненням до нього стане стілець Макао, який завдяки своєму кольору вранішньої бірюзи стає справжньою родзинкою та акцентом усього інтер'єру. Перетворення майже завершене, проте залишились важливі деталі, без яких дизайн не матиме завершений вигляд. Однією з таких родзинок стане стильний дерев'яний декор «Планета» від наших нових партнерів з компанії Witch Black. Це якісний український продукт, що зроблений з березової фанери і вкритий акриловою фарбою на водній основі. Ну ось і все. Розставимо декор і можемо зустрічати нашого героя. А наш ремонт завершено, і я запрошую нашого героя. Сергію, проходьте. Доброго дня. Добрий. Така важка. Гарний клац. Мені стало майже страшно. Така монументальна. Масивна. Так. Просто хвилювався, що в таку маленьку кімнату взагалі нічого не поміститься. От бачите? От що значить, коли ми вам допомогли і все помістилося. Ця штука дуже подобається такий. Кажіть. Я думаю, що ви будете медитувати. Так. Медитувати? Буду. Так. Але можливо не тут. Так, зверніть увагу на те, що тут присутній чорний колір. Ви казали, що ви б хотіли щось з чорним. Так. А його не так багато, але як акценти. Ну що? Що скажете? Чудово. Білий, чорний і зелений. От те, що я казав про такі маленькі-маленькі яскраві деталі. Я вам більше скажу. Природи у вас в цій кімнаті буде дуже багато. Зверніть увагу на ваші фотошпалери. Я думаю, що тут дійсно вам буде комфортно знаходитися. Ви будете відпочивати від буденності, від роботи. І, можна так сказати, приємно проводити час. Це, як сказати, мрії збуваються? Збуваються. Треба головне мріяти і вірити. Ну, це дійсно красиво. А тепер зверніть увагу на вашу робочу зону. Добре. Як вам? Зручно. По-перше, близько дуже йти лізь. Я вже тут. Вам личить. Я вам скажу, що вам личить. Я усівся тут. Так буду сидіти, дивитися у вікно. Тут ліжко, тут поставлю. Щось буде в мене чай обов'язково. Я дуже полюбляю китайський чай пити. У мене зроблю такі собі тут будуть ці фарфорові. Я думала, ви там будете працювати.
Чай – це є праця для, для і відпочинок, і праця. Це ж він заряджає, це красиво. Ну, по-перше, я хочу подякувати вам, мені дуже приємно. Це, ну, для мене, як сказати, коли бачив, яке воно було, яке воно стало, ну, це дійсно така моя маленька мрія. Ну, я хотів собі затишку, я хотів собі таку свою кімнату, де я, ну, просто от буду відпочивати, це і зона сну, і буду тут якісь відосики дивитись. Ну, і взагалі, просто, ну, моя територія. Все. І ви дійсно зробили те, що я хотів. І по кольорах просто все, ну, дуже влучно. Дякую. Мені дійсно дуже приємно. Я хочу сказати, що я вам теж вдячна за таку красиву, яскраву реакцію. Я рада, коли я приношу людям радість. Бажаю вам, щоб у цій кімнаті вам завжди було комфортно, затишно і ви завжди були в гармонії. Ну ось і все. Чергова перемога від Аліни Яків'юк та майстрів ремонту. Оселя вийшла сучасною та стильною, ергономічною та затишною. Ми врахували усі побажання нашого героя. І, здається, зробили навіть більше, ніж він міг уявити. Сергій нарешті може відпочивати та насолоджуватися комфортом власного помешкання. А нам час рушати на новий об'єкт. А на сьогодні у нас все. Зустрінемося наступного тижня. Наступного разу не пропустіть черговий ремонтний шедевр від нашого проєкту. Спонсор передачі – Knauf.